Вітаю вас в ефірі Калузьке міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії для вас працює Ганна Суходол. Минулого тижня відбулися уже традиційні урочистості проводу в армію майбутніх захисників вітчизни. Цьогорічного осіннього призову на службу до лав Збройних сил України та внутрішніх військ піде 40 юнаків із Калузького та Рожнятівського районів. Урочистості з нагоди осіннього призову до лав Збройних сил та внутрішніх військ України відбулися біля пам'ятника Романові Шухевичу. Окрім призовників, на заході були присутні учні, студенти навчальних закладів міста, представники влади. Традиційно перед присутніми виступив військовий комісар Калузько-Рожнятівського об'єднаного районного військового комісаріату Володимир Шаховець. Він, зокрема, наголосив, що цьогоріч перша відправка призовників відбудеться 9 жовтня, остання – 13-го. І перед таким важливим кроком в житті кожного призовника комісар в першу чергу передав слова подяки батькам юнаків, майбутніх захисників вітчизни. Сам перше хочу передати, що ви передали слова мої подяки своїм батькам, що вони вас виховали, виростили гарними, красивими, звужнілими хлопцями. Один рік військової служби, аби для вас пролетів якнайшвидше, але за цей рік, аби ви здобули хороших навиків, аби ви змужніли, аби ви у вашому житті у подальшому були товариші, друзі, з якими ви познайомитеся під час військової служби, і то все, що вас навчать за один рік, аби в майбутньому житті для вас пригодилося. Основне – живими, здоровими через рік повернутися до своїх рідних, близьких, зайти в військомат, сказати, що цей рік пройшов не дарма. Всього найкращого. З привітальним словом також виступив і секретар Калузької міської ради Олександр Челядин. Він, зокрема, висловив сподівання, що цьогорічні призовники і надалі триматимуть марку мужніх, сильних та відважних юнаків, вихідців із нашого краю. Як колишній педагог, Олександр Іванович також звернувся і до учнів навчальних закладів міста. Я звертаюся до випускників шкіл, які сьогодні тут присутні, навчальних закладів міста. Не знаю, як там буде далі із наступними призовами, але хочу вас переконати в тому, що завжди, спокін віків, служба в Збройних силах – це було почесно і гордо. Колись за мого часу, і зараз будуть, напевно, згадувати ті виступаючі після мене, коли будуть згадувати свою службу, ми вважали, що ті, що не йдуть в армію, це або хворі, або, ну, скажімо так, ті люди, які недостойні навіть біля дівчини стояти, скажімо так. Але, на жаль, зараз міняються цінності, і, незважаючи на те, є така професія захищати батьківщину. Може, з наступного року ця служба, одночасно і громадський обов'язок, буде тісно пов'язаний із професією військовослужбовця. Отож, вам, хлопці, в армії будуть необхідні три риси – це здоров'я, це терпіння і це удача. Я їм вам бажаю і бажаю, щоб ви цілими, здоровими повернулися через рік додому, а можливо оберете собі і професію військовослужбовця. Отож, успіху вам, дякую. Із вітальним словом до призовників звернулися і голова районної ради Василь Дзунза, голова райдержадміністрації Василь Петрів та голова станиці братства вояків УПА Степан Петраш. Благословили майбутніх захисників вітчизни отець Федір Мороз та Любомир Гаєцький. Священнослужителі побажали винуватцям свята Божого благословення та опіки. На завершення урочистої частини для присутніх відбувся святковий концерт в приміщенні Центру художньої творчості. У Палаці культури «Мінерал» відбулася зустріч місцевих виробників продовольчих товарів з представниками підприємств торгівлі та ресторанного господарства. Даний захід організовано управлінням економічного розвитку міста Калузької міської ради з метою налагодження співпраці та наповнення ринку міста продовольчими товарами. Наповнення ринку міста продовольчими товарами значною мірою залежить від обсягів їх виробництва. В Івано-Франківській області виробництвом різноманітних продовольчих товарів займається понад 250 підприємств. У Калуші – 24 суб'єкти господарювання. Спеціалізація переважної більшості із них – 14 підприємств – це випікання хліба та хлібобулочних виробів. 5 підприємств виготовляють кондитерські вироби. Також у місті виробляють борошно і крупи, рибопродукти і пресерви, молокопродукти, ковбасні вироби, заморожені напівфабрикати
салати та пиво. Однак наявність продукції місцевих виробників продовольчих товарів у закладах роздрібної торгівлі і громадського харчування не є достатньо значною. З метою налагодження тісної співпраці місцевих виробників з підприємствами роздрібної торгівлі та ресторанного господарства, управління економічного розвитку міста Калузької міської ради організувало зустріч в Палаці культури «Мінерал». Ті підприємці, які прийдуть і які спробують продукцію, бо вони таки зможуть її спробувати, бо, як ви бачите, передбачається і дегустація, вони, я думаю, оцінивши смакові якості, не зможуть відмовитися від запропонованої такої продукції, яку їм пропонують дані виробники. Я думаю, що ми все-таки будемо робити виставки, продажі, обов'язково, щоб люди, не тільки підприємці, але і люди мали змогу оцінити смакові якості того чи іншого продукту і придбати відразу. Бо в даному випадку у нас не передбачає продажі, тільки виключно представлення і дегустація. У зустрічі в «Мінералі» взяли участь 9 виробників продовольчої продукції з Калуша, а також підприємці з Івано-Франківська, Рожнятова, Рогатинського і Тисменицького районів. Вони представили зразки своїх виробів. Оцінити візуальний вигляд і особливо смакові якості міг кожен бажаючий. На виставці дегустації пригощали гарячими варениками, молочними та ковбасними виробами, рибою і рибопродуктами, медом та бджолопродуктами, печивом і хлібобулочними виробами. На сьогоднішній день ми покажемо нашим гостям дуже великі асортимент. Це меди різних сортів, бо якщо розказувати про бджоли, про меди, про пасіку, то можна про це говорити дуже довго. Але щоб коротко, то ми хочемо, щоб люди познайомилися, що бджоли не лише мед дають. Бджоли мають ще інші продукти, які відіграють дуже важливу роль у житті людини. Я вважаю, що така виставка потрібна для того, щоб люди дізналися про те, що у місті Калуші, у районі виробляється продукція місцевого виробника. Тому що люди настільки закриті у своїх помешканнях, у своєму вузькому колі, що може бути сусід рядом і не знати, що поруч з ним виробляється така гарна продукція. Є магазини, які не знають, що у нас на місці можна купити ту продукцію, яку вони привозять за 3-9 земель. І вона не завжди є кращою, тому що вживати треба той продукт, який вирощений на своїй землі. Свою продукцію представили і підприємства, добре відомі не тільки в області та місті, а по всій Україні. А вироби, зокрема, приватного підприємства «Вомонт» користуються популярністю у європейських країнах. Починали взагалі виробництво із білкової ікри. Але надалі так, ринок дуже часто міняється і дуже потреби різноманітні споживачів кінцевих наших. Розширили випуск продукції близько до 100 видів. Зараз, крім ікри, виробляється і рибна пресерва, і вялена, і копчена риба. Також виробляємо продукцію з морепродуктів. Представлена продукція у нас практично по всій Україні. В Калуші представлена у всіх мережах. Ми збираємося рухати далі. Хочемо бути присутніми на ринку як ближнього зарубіжжя, так само і плануємо на ринок Росії вийти, Білорусі. Ну, стараємося все для цього робити, щоб, скажімо, бути на ринку в Польщі, в Румунії, в Молдові. І я думаю, що на цьому ми зупинятися не будемо. У зустрічі взяв участь і міський голова Калуша Ігор Насалик. Він, зокрема, повідомив, що сприятиме місцевим товаровиробникам у їхній діяльності. Ми хочемо, починаючи з 2014 року, для всіх підприємців, без виключення, які будуть відкривати виробництво, ми будемо давати від 3 до 5 років пільгові ставки на землю. Саме пільгові ставки на землю, розглядати питання до завершення будівництва, виробництва, абсолютно не брати жодної орендної плати і відкрити можливість, ми закінчуємо інвентаризацію землі, що кожен підприємець може сам вибрати ту землю, на якій би він хотів працювати. Тобто ми відкриваємо повністю шлюзи для того, щоб бізнес підтримувати. На території міста функціонує 136 підприємств роздрібної торгівлі продовольчими товарами, а також 69 закладів ресторанного господарства. Станом на 1 вересня працівники управління економічного розвитку міста здійснили моніторинг 21 підприємства. В результаті обстеження встановлено, що наявність продукції місцевих товаровиробників становить 19% від усіх виробників продтоварів області. Організовуючи подібні зустрічі, у міській раді сподіваються, що ця частка зросте. Thank you.
З 10 по 31 жовтня в Україні триватимуть дні псоріазу. Протягом цього періоду у всіх регіонах нашої держави, в тому числі і у місті Калуші, відбуватимуться інформаційно-освітні заходи, мета яких – привернути увагу громадськості до цього соціально важливого захворювання та дозволити пацієнтам більш ефективно боротися з хворобою. В Україні щорічно збільшується кількість хворих на псоріаз. За словами медиків, спостерігається тенденція до омолоджування контингенту цих хворих у дитячому і підлітковому віці. В цілому це захворювання викликає великі морально-психологічні страждання не тільки для хворих, але і для членів їхніх сімей. Тому в нашій державі запроваджено дні псоріазу, які дають можливість привернути увагу громадськості до цього соціально важливого захворювання та дозволити пацієнтам більш ефективно боротися з хворобою. У нас на Україні з 10 жовтня по 31 жовтня проводяться дні псоріазу. Що буде відбуватися в такі дні? В такі дні будуть створюватися спеціальні комісії в лікарнях, особливо у нас в районі лікарні, де буде знаходитися дерматолог, ревматолог, оскільки псоріаз вражає також і суглоби, сімейний лікар, він може вражати так само ще і інші органи, буде проводитися комплексний огляд, тобто людині це займе мінімальну кількість часу. Лікарі зможуть собі вияснити ситуацію відразу хворому і дати скерування. Мета заходу – виключити користування послугами та лікарськими засобами сумнівної якості, які призводять до тяжких наслідків захворювання та інвалідності. Псоріаз є незаразною хворобою. Це пожиттєвий стан, прояви якого можливо повністю контролювати. І треба пам'ятати, що псоріатичний артрит без адекватного своєчасного лікування може призвести до інвалідизації. Сьогодні існує чимало ліків від псоріазу. Якщо ж вчасно пролікуватись, не затягувати з походом до лікаря, можна жити життям звичайної людини. У нас в обласному центрі є зараз завезений новітній метод лікування – це є фототерапія. Вона є надзвичайно ефективна. Я вам поясню, що це такий кварц, от ми лікували кварц, так, але він мав і лікуємо зараз кварцем, але він має багато побічних ефектів. А фототерапія це є фізіологічна процедура така, яка дозволяє з мінімальними якимись ушкодженнями для організму добитися дуже позитивних результатів. Дуже часто на початкових стадіях це може застосовуватися як монотерапія. Тому, якщо хворий хоче її спробувати, ця процедура не є дорога. Наприклад, у Львові вона коштує 80 гривень. Одна процедура, а у нас коштує в області 30 гривень. Тому, якщо буде така потреба і бажання у хворого, хворий може до нас підійти в наш шкірний диспансер Калуський, ми його обстежимо, даємо йому скерування в обласний центр, і в нього буде право на одне безкоштовне проведення такої процедури. Цей рік, як і попередній, видався багатим на гриби. Дощі забезпечили хороший врожай і на збір дарів лісу йдуть цілими сім'ями. Та, на жаль, як стверджують лікарі, саме в цей період збільшується кількість грибних отруєнь. Щоосені тисячі людей відправляються в ліс за грибами. Цей рік, як і попередній, видався врожайним на лісові дари. І тому кожен старається запастись на зиму цим корисним натуральним продуктом. Та, на жаль, саме в грибний сезон збільшується кількість отруєнь. Осінь – традиційно пора грибників. Україна належить до тих країн, де страви з грибів є традиційними, всі люблять ходити до лісу, набиратися масу позитивних емоцій і, звичайно, смакувати грибами. На щастя, у нашому районі протягом останніх 2 років не реєструвалося випадків захворювання отруєння грибами. Але слід пам'ятати, що такі випадки у межах області є, і навіть уже цього року були декілька випадків отруєння грибами у Косівському районі, і, звичайно, є випадки отруєння грибами населення в межах нашої держави. За словами фахівців, отруєння викликає вживання грибів, схожих на їстівні, тобто гриби-двійники. Особливу небезпеку становлять молоді екземпляри пластинчастих грибів, будова і малюнок яких ще недостатньо виражені. Всі гриби діляться на їстівні, умовно їстівні і отруйні.
І отруйні гриби дуже схожі на їстівні гриби. Є так звані гриби-двійники. Є, скажімо, двійник білого гриба, є двійники інших грибів, несправжні опеньки, так звані, котрі є отруйними, і є велика група умовно їстівних грибів. Отруєння також можуть спричинити їстівні гриби, які не пройшли належної термічної обробки або виросли на забруднених територіях чи вздовж швидкісних трас. Незважаючи на те, що в грибах багато корисних речовин, їх не можна зарахувати до дієтичних страв, стверджують лікарі, оскільки перетравлення хітину потребує напруження залоз шлунково-кишкового тракту. З цієї ж причини не варто давати їх дітям до 7 років та старшим людям. Вже другий місяць проводяться заняття в недільній школі, яка діє в нашому місті при Українській православній церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Наймолодшим учням всього 3 роки. Для них та інших слухачів розроблена спеціальна програма, яка дає можливість пізнати та вивчити духовне християнське життя. Недільна школа, яка діє при церкві Різдва Пресвятої Богородиці, має свою історію. І, як стверджує настоятель храму отець Федір Мороз, з самого початку відкриття церкви у ній передбачалась духовна наука для дітей. Якщо говорити про недільну школу в нашому храмі, то треба заторкнутися історії, якій вже більше як 10 років, тому що у 2001 році, коли ми війшли в це приміщення, яке ще не мало такого вигляду, ми його відтворювали не тільки зовнішньо, але й внутрішньо. І з самого першого року існування нашої парафії ми всі працювали над тим, щоб була недільна школа. Вона починалася з тих дітей, які приходили з дідусями, з бабусями, з батьками до церкви. Це було небагато, але це був початок недільної школи. Зараз у школі навчається біля 100 дітей різного віку. Заняття проводяться раз на тиждень у неділю після літургії. Діти снідають у храмі, а так починаються уроки. Наш урок розпочинається із невеличкого повторення минулого матеріалу, того, якого ми вивчили на минулому уроці. Потім ми вивчаємо якусь нову тему, яка стосується або закону Божого, якась розповідь морально-етичного характеру. Після того можемо переглянути якісь цікаві відеоролик. В основному акцентується увага на вивченні закону Божого, щоб діти знали, хто такий Бог, чому ми ходимо до церкви, як ми себе повинні поводити в храмі. Розглядаємо теми таких моральних категорій, як любов, любов до ближнього, любов до Бога. Також доброта, як дитина, як людина повинна вчитися співчувати, як вона це може виявляти, що таке щастя, як Бог вчить нас, що говорить Євангеліє про оці категорії етики, категорії християнської етики. Ну, ми також стараємося дітям подавати цікаві розповіді про життя святих, стараємося розповідати про християнські свята. Однією із активних учениць недільної школи є Софійка Дубок. За час відвідування уроків дівчинка багато що пізнала, а головне – засвоїла. Я відвідую недільну школу вже майже 3 роки. Мені подобається вивчати закон Божий. Ми дивимося з вчителькою притчі, з життя Ісуса Христа і вивчаємо закон Божий. З вересня у недільній школі почались уроки. Навчають учні вчителі, які мають усі педагогічну освіту. З нагоди професійного свята Дня працівників освіти привітали своїх наставників учні школи та настоятель храму, духівник недільної школи отець Федір Мороз. Я хочу привітати всіх наших вчителів нашого міста і недільних шкіл, також всі, хто на пенсії, тому що і про них не потрібно забувати, щоб Господь зіслав своє благословення на тих, хто віддає своє життя, своє знання, своє здоров'я для навчання і виховання наших дітей. 1 жовтня відзначають Міжнародний день музики. З цієї нагоди, а також з благодійною метою відбувся концерт «О музико прекрасна і натхненна єднає наші душі і серця» у Палаці культури «Юність». Зібрані кошти скерують на лікування онкохворої калушанки, матері 3 неповнолітніх дітей Оксани Когут. На лікування онкохворої доньки збирає кошти батько Оксани Когут. Медики кажуть, що шанс подолати недугу є,
Для цього необхідне дороговартісне лікування в ізраїльській клініці. Посильний внесок кожного небайдужого може врятувати найцінніше – людське життя. Присутні побачили слайд-шоу з фото, які демонструють будні звичайної багатодітної сім'ї з усіма радощами і маленькими здобутками. Світлини показали, що старший син Оксани Когут відвідує музичну школу. Усміхнені дитячі обличчя, щирі очі, маленькі рученята обіймають найріднішу людину – маму. Та в дім їх прийшла біда і хочеться попросити Бога допомогти побороти матері страшну хворобу. Тому й усі, хто взяли участь у благодійному концерті, долучилися своєю творчістю до збору коштів. Це народна хорова капела «Берегиня», народний камерний оркестр «Кантабіли», народний камерний хор «Тавор», зразковий клуб бального танцю «Кармен», калузькі гудаки, дует «Гармонія», лауреати всеукраїнських та міжнародних конкурсів Уляна Бат та Ілона Опікула. Музика торкалася струн душі без зайвих слів. Найбільше аплодисментів отримали мелодії з кінофільму «Запах жінки», «Жотем», а також «Травневий вальс». Концерт пройшов під девізом «Віддай людині крихітку себе, тоді душа наповнюється світлом». Сподіваємося, що спільними зусиллями вдасться врятувати Оксану Когут і тим самим забезпечити дітям щасливе дитинство під опікою рідної матері. Тільки шкода, що зал був напівпорожнім. Це була вся інформація на сьогодні. В студії для вас працювала Ганна Суходол. На все вам добре!